Я адмірал Кабаненко Ігор Васильович. У светрі та джинсах. Таким відомого офіцера можна побачити тільки в програмі «Гроші». От, я є от такою людиною, адмірал Кабаненко. Адмірал Кабаненко – донедавна друга за впливовістю військова людина в країні. Раптово опинився в облозі. Дійсно, мене лишили допуска до державної таємниці. І усунули від посади. І тепер він не очільник армії, а головний фігурант гучного шпигунського скандалу. Минулого тижня надпотужний інформаційний вибух. Вщент розніс мізки Збройних сил, Генеральний штаб. Службу безпеки України проведена перевірку дотримання режиму секретності, зокрема, в Генеральному штабі України. З цієї будівлі керують 200-тисячним військом. І саме тут, хоча й важко повірити, нібито завелися шпигуни. У високопосадовців, каже прокуратура, вилучили копії таємних документів, яких просто не повинно існувати в природі. За порушення режиму секретності передбачено як дисциплінарну, так адміністративну і кримінальну відповідальність. За дивним збігом, в епіцентрі шпигунського скандалу опинився саме герой нещодавнього випуску програми «Гроші» – адмірал Кабаненко. Рішення міністра оборони України щодо отримання двокімнатної квартири адміралом Кабаненко. Нагадаємо, два тижні тому ми потрапили на засідання житлової комісії Київського гарнізону. Її члени обурюються, але голосують за видачу адміралу квартири в елітному київському будинку. При тому, що за документами цей офіцер далеко не без Харченко. Її квартири государство йому передало. Он использовал все, что мог уже. Ну сколько ж можна одному кормитися із государственного корита? Раніше адмірал частенько виступав на телебаченні, проте після обшуків у його кабінеті він чомусь жодного разу не показався перед телекамерами. Питань до нього безліч. І ось нарешті офіцер погодився дати ексклюзивне інтерв'ю тільки для програми «Гроші». Скільки у вас кімнат, де у вас тут літній сад? Насправді, сауна, баня, нічого такого тут немає. Службовець, який займав надважливу посаду першого замначальника Генштабу, чомусь мешкає у двох кімнатах переобладнаної казарми. Такі перед тут фактично з сусідами один гіпсокартон. Ну, сауни немає, насправді. Ну, є така невеличка є така ванна, кімната. Ну, вона така проста. Подволок ви не дивіться, тому що, на жаль, тут постійно тече все. Я вже декілька разів тут робив ремонт. У мене немає ні бізнесу, у мене немає, я не беру хабарів там і так далі. Тобто бізнесу нема, проте є нерухомість. Пропонуємо нарешті порахувати, скільки квартир у моряка. Це є довідка, що квартира в Севастополі рахується за мною. Отже, він підтверджує, що приватизував двокімнатну оселю в Севастополі, яку отримав від Міноборони. Крім того, ще одну міністерську квартиру, чотирикімнатну в Євпаторії, приватизувала його донька. Але адмірал переконує, компенсував державі всі збитки. Є документ, я повернув державі квартиру в Севастополі, яка не належала Міністерству оборони України. І нічого немає дивного в тому, що там зараз ваш брат мешкає. Дійсно. Мій двоюродний брат, він приватизував цю квартиру після 18 років служби. Я здав цю квартиру, він стояв перший на черзі, такий документ є. Він стояв перший на черзі, він її отримав. Крім того, переконую, що за елітну квартиру на Щорса, навколо якої точились суперечки на комісії, він пообіцяв міністерству повернути аналогічну за площею, але в Криму. Продав машину свою, значить, там батьки мені допомогли і так далі. Я думаю, що я вирішив це питання. У залишку маємо дві квартири на морі, одна у брата і дві кімнати в казармі у Києві. І рішення міністерства виділити ще одне помешкання у елітному будинку. Це все, присягається адмірал. У мене немає п'яти квартир. Я не є хапугою, який використовує державну службу для того, щоб в лапках заробляти кошти. До речі, ви помітили зашторені вікна у спальні та на кухні? Це не випадковість. Офіцер каже, за ним та дружиною віднедавно цілодобово слідкують невідомі у цивільному. Я ніколи в житті не очікував, що таке можливо зі мною трапиться. Ніколи.
Все почалося після того гучного обшуку і натяків нардепа Медуниці на незаконну співпрацю адмірала із іншою державою. Не зрозуміло, російський чи американський ви ж кому? Ну це, я ж кажу, це взагалі така якісь речі, які мені самому не зрозуміли, тому що я ще раз кажу, що все своє життя я працював виключно на державу. Ми майже повірили, проте вчасно помітили знак із ворожого табору. Невже попався? Це для мене взагалі все шокується. Спочатку це було смішно. Зараз це мені грустно. Він і справді бував у Пентагоні, проте присягається лише у складі офіційних делегацій. За 36 років бездоганної служби моряк взагалі обійшов півсвіту. Багато де проходив навчання і курси, в тому числі в Росії. Коли незалежність України, я обрав шлях служити незалежній нашій державі і ніколи цьому не зраджував. Я можу це казати, дивлячись в очі кому завгодно. Він переконує, по-перше, ніяких копій таємних документів у його кабінеті насправді не було. Звичайні робочі довідки. По-друге, СБУшники, що проводили обшук, нібито навіть не ознайомили його із переліком вилученого. Тобто натякає, сфальсифікувати проти нього тепер можна все, що завгодно. Все шокується по цьому напряму, вона незаконна, вона не має ніяких підстав. І для мене самого це питання, кому це потрібно, для чого це робиться. Усіх військових секретів він поки що розкривати не може і не хоче. Лише натякає. Ми всі є свідками справжньої війни за Генштаб. А на нього, як у 30-ті роки, стався наклеп. Повинні розібратися незалежні люди. Насамкінець Ігор Кабаненко взагалі робить шокуючу заяву. Якщо вже найближчим часом він опиниться за ґратами, просить не дивуватися, але й не вірити. Я не знаю, для мене самого тут багато питань існує, тому що способи і методи, як це все робиться, вони в мене самого викликають багато непорозумінь і взагалі для чого це робить. Тож особиста помста, шпигунські розбірки, військовий заколот чи стратегічна війна за долю країни? СБУ, міністр оборони і президент чомусь досі мовчать із приводу безпрецедентної події. Що ж насправді відбувається в армії? Гроші продовжують слідкувати за цим військовим скандалом.